Доброго дня. Мене звати Таша, я психолог у групі українських психологів та психотерапевтів «Сім разом». Що зараз в українських родинах та у сімейних відносинах? Ми бачимо, як війна рушить сім'ї, травмує психіку як батьків, так і дітей. Тато воює на фронті, мама з дітьми змушена покинути свою домівку і пуститись в далекий незнаний світ. З початку війни в Італію приїхало біля 150 українців, це десь біля 92% жінки та діти. Сім'ї розірвані на шматки, це не сприяє швидкій адаптації, інтеграції. На українських жінок, які приїхали в Італію, звалилось не тільки відсутність миру та спокою в Україні, а ще труднощі з мовою, побутом, іншим менталітетом, достатком, а ще складнощі в психоемоційній сфері, які виникають внаслідок вимушеної еміграції. Це складнощі з дітьми, яким дуже непросто, бо нема досвіду проживання великих травматичних подій, а батьки, які виснажені, не можуть достатньо підтримати своїх дітей у розпачі. Депресивні стани – це тривога за майбутнє, за чоловіка, який на фронті чи в Україні, і без достатньої підтримки з боку суспільства та різних установ, тут в Італії ми можемо отримати велику кількість людей з посттравматичними синдромами, неадаптовані, дуже функціональними. Знаю, що культурально ми, українці, в нас не було практики такої звертатись до психологів за допомогою, але і таких подій, які ми зараз отримали, які впливають так на всю родину, на націю, на країну, нас теж не було. І нашим завданням є вижити не тільки фізично, а ще й ментально і психічно. Нашій країні потрібно психічне здоров'я, сім'ї, щасливі діти та мирне майбутнє. І всі ці складнощі стосуються, звичайно, не тільки тих, хто приїхав. Зараз, бо 240 тисяч українців живе в Італії вже не один рік, і війна теж частина зараз їх життя. Бо приїхали родичі, бо частина сім'ї залишається далеко в Україні в небезпеці. Дуже змінилось таке поле оточення наше, і фігура агресії стає такою більш очевидною. Змінюються кордони сімей. Вони стають більш закритими, і в суспільстві кордони більш відкриті. І з тим обсягом нової інформації неможливо впоратись. І як наслідок зменшується стабільність та безпека. Добре, що хтось може перенаправити цю агресію в волонтерську роботу. Але зараз багато хто втрачає дохід або немає роботи взагалі. У сім'ї жінка має зараз більш влади, більш відповідальності за сім'ю. Це сильно впливає на структуру сім'ї і відносини. Виникає з одного боку безпорадність, а з іншого боку за нею стоїть злість, агресія. І культурально в нас нема досвіду, куди дівати цю злість, і вона повертається назад в родину. Тому, на жаль, ми очікуємо збільшення агресії та насильства в сім'ях українців. Впевнена, що праця з усією сімейною системою найбільш доцільна в ситуації, в якій опинились сім'ї українців, сім'ї. Що дуже важливо зараз робити у сім'ї? Пам'ятайте, як в самольоті. Спочатку маску на себе, потім на дитину. Потрібно стати більш опорним та сильним, щоб витримати та дати підтримку дітям. Це завдання для дорослих у родині. Ритуали. Сідайте разом до столу, ходіть до церкви разом, якщо віруєте. Якщо були сімейні традиції, намагайтесь тут їх підтримувати теж. Обнімайте своїх дітей. Кожен день багато разів. Шукайте підтримку для себе та всієї родини. Не залишайтесь на самоті.
І зараз, коли закінчились усі різдвяні свята, наступив Новий рік, я дуже вірю в чудо, вірую в чудо, яке буде в цьому році у нас усіх. І дуже нам всім бажаю, щоб діти мали право і можливість виростати у сім'ях, де є тато і мама разом. Де мама дарує усю свою жіночість, а батько усю свою мужність. Де є підтримка, повага, любов та мир. Дякую вам за увагу.